Це подружжя Людмила і Володимир Ковалі, села Доріївка Олександрійського району. Тримають господарство. До того, як почали відключати електропостачання, зробили запаси продуктів. Зберігають у морозильній камері, показує жінка. Зараз світло є, вона відкриває. Ми навіть і квасолю морозимо. Оце кров'янка, оце все м'ясо. Зарізали порося, порізали качки. Всякі ці фрукти, там, вишні, малина, клубніка. Каже, в умовах відключення електроенергії морозилку більше не поповнюють. Дбають, аби не зіпсувалось те, що є. Це скільки не було? Два дні світу не було? Два чи три? Просто не треба відкривати і все. Нічого не викинули. Якщо електропостачання вимикатимуть надовго, має план, що робити з харчами. У нас є автоклав, ми на тушонку переробимо, а іначе виходу не буде. І все. Село не газифіковане. Для обігріву будинку використовують дрова. Позавкидаю оці чурбачки. Це на день. Такі тонкі. А то такі беру. Відкрив ось оцю. І вкидаю. На день я кину пару штук. Воно горить собі. Температура тут виставлена 50. А три такі вкидаю на ніч. Духовку мають електричну. Через те, що електропостачання вимикають часто, каже, пекти не встигає. Кожен тиждень були або пиріжки. Тепер не можна часто пекти, бо два на два. Поки замісиш, поки те, воно не, ну, може другий раз не вийти. Відколи почали виключати світ, ми ні разу не пекли хліба. Бо хліб печеться 3 години. Задати програму і 3 години. Ну, а світ так не буває, щоб 3 години горів. 2 дні, як не було світу, то вода день ще бігла у нас. Ще день і вода була. А тоді не було. О. Ну, ми, як сказати, запаслися. То відра, то те понабирали. І так нам вистачило, поки не включився світ. А зараз вода є? Зараз вода є. Для освітлення кімнати використовують акумулятор. Дуже просто. Акумулятор і провода від лампочок до акумулятора. Із машини. Машина не їздить, бензину нема. Поки не сяде, мить. І тиждень, і два. Ще запаслись свічками та ліхтарями. Ось такі ось у нас є. Ось такі. Свічки. Погоріло, це відрізали. Далі тут горить, а там, як хочемо поїсти чи що, там включаємо світло. І той у нас фонарик. Фонарик. Ніколи ми такого не думали, і ще ми ніколи не могли подумати, що на нас Росія може напасти. Все можна пережити, і світло можна пережити, і все. Одної війни не можна пережити. Оцих проклятих орків тих. Скарг щодо відсутності електроенергії від жителів не отримував. Люди готові терпіти незручності, каже староста Руслан Яцина. У цих дров'яні котли, вони з теплом проблем немає. І світлом виходять хто як може. Хто палить свічку, хто ліхтарика, хто знімає акумулятори з автомобіля, поробили допоміжні електропроводки і освітлюють помешкання. Взагалі в селі люди налаштовані на перемогу. В селі живуть майже 1000 людей. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.